Радіо UA Чикаго. Вітаю слухачів радіо UA Чикаго. Ми продовжуємо інформувати вас про те все, що відбувається зараз в Україні, і детальніше про той контрнаступ, який настільки вже розпіарили дехто його дуже зробив таким хайповою темою в своїх блогах. Поговоримо з нашими українськими військовими, що вони кажуть і якою ціною насправді він дається. Якщо можна, в декількох словах, що таке контрнаступ насправді? Ну, ви розумієте, що розпіарити можна матч НХЛ, коли грає Чикаго Блек Хокс. А контрнаступ – це дуже-дуже важка військова справа. І контрнаступ, наступ, я би сказав інакше, це звільнення своїх земель, які тимчасово окуповані російським окупантом. Не так швидко, як би усім хотілося, тому що багато хто сидить вдома на диванах і дивляться на це, як на КСТ-шоу. Це війна, це бруд, це кров, це життя українських громадян, але ми мусимо це робити, тому що це наша Богом дана земля. Наскільки потужно на цьому напрямку ворог побудував оборону? Чи правда, що тут 3, а іноді 4 лінії, і це дуже плотна оборона, дуже плотні мінування? Дуже потужно, у них був час, у них були засоби, у них була можливість. Так і є, 2-3 лінії оборони, суцільні мінні поля, міни протитанкові, міни протипіхотні, кожна посадка, яка або біля лінії зіткнення, або за нею, туди взагалі лучше не заходити, тому що земля замінована просто вщент. Але наші військові якимось чином, над людськими зусиллями примудряються взламувати цю оборону і просуватись, звільняючи нашу землю. Що стосується боєздатності, що їхні підрозділи хотілося почути, тому що також одна з тем, які дуже розганяються, історія про чмобіків, мобіків і так далі. На вашу думку, якщо ми повернемо це питання в зворотну сторону, найбоєздатніші підрозділи, які на сьогодні є в Росії, і чи вони ще дійсно в цілому своєму складі є? Ну, у багатьох бригад російських вже третій або четвертий склад пішов. Зрозуміло, що саме найбоєздатніші підрозділи це були в кінці лютого 2022 року, які вони зайшли. Тобто це були там і псковські десантники, і Кантемировські, да. Зараз це вже, скажімо так, зборна солянка, але тим не менш, все ж таки люди озброєні, вони озброєні артилерією, бронетанковою, тобто бронею, і, ну, це сила. Це сила, з якою треба рахуватись. Розумієте, ворога не треба ні переоцінювати, ні дооцінювати. До нього треба відноситись як до ворога, якого треба знищувати всіми доступними способами. А що стосується їхніх приватних компаній? Шторм Z, Вагнер? Чи дійсно вони вже навчилися воювати, і це не збіговисько тих самих чмобіків? Чи зустрічались на вашому напрямку саме ці бійці? Ну, з Вагнером самі ще не зустрічались, але ті хлопці, які зустрічались з ними, вони їх поділяють на тих, хто смертники, тобто кого так зване м'ясо їх відправляють вперед на позиції, і все, про них забули. І є дійсно фахівці, які вчаться, на жаль, російська армія отримує також бойовий досвід. Стосовно Z, Шторм Z це імеється в виду зеки, тобто люди, які, ну, скажімо так, їх життя для Російської Федерації нічого не коштує, за них не треба перед кимось звітувати, їх просто бросають вперед. Що поробиш? На цьому напрямку їхні штурми також відбуваються за тією самою схемою, що на Донеччині було активно обговорювалось. Тактика м'яса, коли йде розвідка боєм, не дуже досвідченими фахівцями, а згодом заходить вже більша спецура, чи тут, можливо, схеми інші? Вони зараз більшості обороняються, але коли контратакують, так і йде. Тобто спочатку бросають тих, кого не жалко, вскривають позиції, наносять вогневе ураження, потім намагаються збігти, коли прилітає вже від нашої артилерії. В общем, така, знаєте, собі гра зі смертю. Тобто здесь дуже-дуже важливо, хто кого перехитрив, хто ти залишився в живі. Я гадаю, ви також слідкували за подіями, які відбувалися кілька днів тому, що стосувалося саме теми НАТО. Багато людей були з самого початку скептично налаштовані, казали, ну, що чогось великого очікувати не варто було. Ви чекали, що нас якось більш конкретно, можливо, запросять до НАТО? Чи дійсно все, як і відбулось, так і планували? Ні, я не чекав, що прямо нас одразу запросять до НАТО, або не одразу, на саміті в Вільнюсі. Для того, щоб нас запросили, треба щось робити. Треба показувати дійсно реальні кроки, дійсно реальну роботу, але цю роботу реально ми доки не бачимо. Армія робить все, що від неї залежить, навіть більше. Хотілося б більш чіткої роботи від наших можновладців.
І ще крайнє питання, класичне на радіо Чикаго, яке ми ставимо кожному гостю. Що б ви сказали тим людям, які зараз знаходяться за океаном, в інших країнах, в глибоких тилових містах, які от виставляють різні пости, фотографії? Воно чіпляє людину військову, коли вона бачить там умовно оці всі паті, двіжі і тому подібне в соціальних мережах? Як правильно вести цю культуру в соціальних мереж? Давайте я ваше питання поділю на два, скажімо так, на дві відповіді. По-перше, я хочу подякувати усім тим, хто допомагає українській армії, так або інакше, чи то Чикаго, чи Вашингтон, чи Лос-Анджелес, чи то прості американці, чи це вихідці з України. Дякую кожної людині за підтримку України. Що стосується людей, які зараз знаходяться в ресторанах, паті, щось там виставляють, знаєте, просто ми живемо в різних світах, вони знаходяться там, то сят, ми десь тусим по-іншому. Так, тусим по-іншому, так. Як то кажуть, кожному своє. Головне, щоб тобі не соромно було кожного ранку прокидатися і дивитися в дзеркало. Кожного ранку чути голос матері, своєї родини. Головне, щоб тобі було не соромно бути громадянином. Нам не соромно. Супер. Дякую вам за вашу роботу і вашим хлопцям. Дякую. З України, з українського півдня для радіо UHK Христина Луцик. Почули буквально щойно наших українських військових і їхню думку стосовно ключових подій, які відбулися минулого тижня, а також про ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві. Підтримуйте українську армію і тримаємося разом. Слава Україні! Радіо UA Чикаго.